Вітаємо вас, дорогі браті і сестри. Сьогоднішня наша програма «Духовне джерело» має тематику відповіді на питання ваші, які надійшли до нас на протязі останніх 3 місяців. Гостем нашої сьогоднішньої передачі є отець Тихон, священнослужитель Мукачівського Миколаївського монастиря. І чимало питань мають відношення до сьогоднішньої проблематики сучасної хвороби коронавірусу, тих можливостей, як відвідувати храм в цих умовах і як нам продовжувати своє духовне життя. Одне з питань, яке турбує віруючих людей, це якраз походження сучасного вірусу. Чимало є версій про те, що це штучне походження цього вірусу. Інші, навпаки, намагаються драматизувати, аргументуючи, що це вже апокаліптичні часи. І будемо намагатися дати оцінку якраз з боку церкви на це питання. Яке відношення церкви до коронавірусу? Отець Тихон, давайте починайте, а я продовжу. Насправді, дивіться, ну, будь-яка проблема, яка є в житті людей, так само і коронавірус, і будь-які біди, які падуть на людство, це ж стається з нами не просто так. Справжня православна людина, вона у всьому, що вона переживає, має вбачати волю Божу. Без Бога нічого в цьому житті не стається. Тому навіть якщо в когось є версії теорії заговорів, що хтось спеціально щось зробив, щоб зараз страдало все людство, треба розуміти одну важливу річ. Життям керують не якісь там маніпулятори, кукловоди, там багаті люди, сильні цього світу, не диявол, не ворожки, не якісь містичні істоти. Життям керує насправді Бог. І кожен це має розуміти. Ми дуже часто делегуємо управління битієм незрозуміло кому. І від цього виникають путаниці, або суєвірі, як ми їх називаємо, або кривотолки того, що нас оточує. Якби людина навчилася дивитися на життя через призму того, що ним управляє Бог, вона б зовсім по-другому відносилася до всіх тих важких будь-яких ситуацій, які стаються з нами у нашому житті. І з цього треба починати. Треба не шукати, звідки прийшла проблема, хто її організував, що з того може вийти. Треба розуміти, що є над всім цим Господь Бог. І Він управляє життям. І Він піклується про кожного з нас, окремо про кожну людину. Це треба пам'ятати і не забувати. Тоді у нас буде правильне бачення. Наш світогляд, він буде трошечки рівніший і не іскажен тими кривотолками, які ми привикли собі придумувати. Тому от сама по собі проблема, наприклад, коронавірус. Вона є. Її зараз просто заперечувати, йти в таку стадію отрицання, це абсолютно немає ніякого сенсу. Тому що є факти на лице, ми їх бачимо, від того втікнути не можна. Степінь цієї проблеми, настільки вона роздута, не роздута, це вже буде показувати історія. Ми зараз можемо гадати, путатися в поясненнях, в тих доказах, які люди приводять один одному. Воно не грає ролі. Тому що, якщо ми вертаємось до нашого головного світоглядного поняття, що всім управляє Бог, тому Господь кожного з нас веде своїм шляхом. І якщо я маю померти від коронавірусу або в якійсь автомобільній аварії, я ніколи від того не втікну. Треба розуміти, що моїм життям, тими життєйськими тяжкими ситуаціями, які я попаду, мені їх посилає Господь. Нам треба навчитися приймати з Божої руки. Це дуже важливо. Тоді всі проблеми, вони перестануть бути для нас такими глобальними, важкими. Коли людина забуває про Бога і починає сама на свій розсуд вирішувати щось, тоді і починається то, що людину заводить в тривогу і в дуже важкий душевний стан. Коли ми забуваємо, що життям управляє Бог, ми намагаємось самі якось розрішити свої проблеми. То як тепер? Як уберегтися від вірусу, щоб там я не заразився, не помер, чи там не нашкодив своїм близьким? Ми дуже перекладуємо все на себе і думаємо, що ми можемо в цьому житті щось якось вирішити. Насправді це не так.
Є якісь загальні норми, там карантинні норми є, які там вводять медпрацівники, там, чи державна влада зараз це все коригує. Треба того дотримуватися, але дуже важливо бачити, що як би ми, наприклад, не дотримувалися дуже щепетильно якихось правил карантинних, ми ніколи не вбережемося, тому що над всім цим ще є Бог. Тобто треба розуміти, хто є головний, а що є другорядне. Ніхто не каже, що треба відміняти всі другорядні речі, але важливість і першість має бути всі завжди з нашим упованням на Бога. Це саме головне. Якщо людина це зможе реалізувати в своєму житті, нам набагато легше буде це все переживати. І питання, які виникають, і страхи, і тривоги, які зараз є в сучасному суспільстві, вони тільки із-за того, що ми забули, хто управляє нашим життям. В даному питанні якраз згадується вираз одного із відомих подвижників ХХ століття Серафима Вирицького. І він, трактуючи ті події, які сталися після революції 1917 року, спостерігаючи за всім, надав такі характеристики. І події, і окремі люди інколи, а може і частіше, являються сліпими орудіями в руках Божих. І вже як бачимо в ітозі тих чи інших подій, це набагато краще висвітлюється, видно. Як пазли. На початку, коли їх складуєш, не видно картини. Вже коли ти склав повністю ці пазли і відходиш на якусь відстань, півметра-метр, картина має зовсім інакший вигляд, і навіть тих швів між тими пазлами не видно. Питання слідуюче такого характеру. Чи планується в нашій церкві в зв'язку з карантинними мірами причащати людей одноразовими ложками? Ми бачили приклади окремих релігійних організацій з цього напрямку. Ваш погляд на цю міру? Знаєте, дуже важливо для нас. У нас, ми зараз живемо в таку демократичну епоху. Рівноправ'я, такі всі у нас соціальні права, свободи. І зараз люди вже навчилися, чого виникають такі питання у простих людей. Ми просто відвикли довіряти нашому священноначалію. Є прості елементарні речі. От, наприклад, як у монастирі. Є таке поняття, як послушання, там всі живуть по послушанню. Якщо порушити, ну це елементарне, саме найперше правило, коли людина приходить в монастир, вона називається послушником, і вчиться просто не жити по своїй волі, а вчиться довіряти своєму начальству, монастирському начальству. І це дуже важливий момент. В церковному житті він має бути на першому місці. Якщо ми не навчимося довіряти своєму священноначалію, ми будемо бавитися в демократію всередині в церкві, це буде завжди викликати дуже масу проблем і протиріч. Не нам вирішувати, як будуть вестися богослужіння, як треба буде причащати. Для цього є священноначалі. От в церкві кожен має своє послушання. Священник, він там совершає літургію, миряни, вони приходять, в них є своя функція на приході. Є клір церковний, є єпископ і наше священноначалі, яке і вирішує такі питання. Не нам то робити. І повірте, дорогі браті і сестри, що наші владики, вони люди дуже розумні. Вони не просто, знаєте, прожили там незрозуміло яке життя, і вони гірше розбираються в тому, як відноситися до святих Христових тайн, чим ми з вами. Просто, коли ми дивимося на життя не зовсім правильно, без смирення, нам здається, що ми набагато розумніші, що ми набагато більше знаємо, ми можемо розбиратися в цих питаннях. Хоча, якщо взяти так середньостатистично, ми ж навіть якоїсь книги там, по літургіці або по історії розвитку того ж богослужіння і того ж причастя, як воно в історії церкви організовувалося. Ми навіть про це не знаємо. Але в нас судження вже є про те, про інше, і від цього виникають такі питання. Тому нам треба з вами, по-перше, навчитися слухатися свого священноначалля. Тому що, якщо цього не буде, не буде такого ієрархічного підпорядкування, церква буде жити в хаосі. Такого допустити не може. Тому саме головне – це послушання. Ми чули заяви, зокрема, Румунської церкви на рахунок цих окремих мір. Вони категорично проти.
Чули ми заяви Російської православної церкви, в якій виступили з можливістю використання спиртових розчинів і після кожного причасника омивати ту ложку, якою причащають в цей розчин, щоб мати можливість антисептично обробляти і унеможливити зараження. І цілий шквал емоцій і кліриків церковних, і представників громади церковної з цього приводу, що одні навпаки, що цього робити категорично не потрібно, інші навпаки, що ще більше мірі потрібно робити. Але мені здається, що церковна правда завжди посередині. І, як вже було зазначено отцем Тихоном, про послух священачалів це дійсно варто. Якщо Бог дав владу священникам, те, що тут зв'яжуть, зв'язано буде на небі, і те, що тут розрішать, розрішиться і на небі, дав владу над душами, над життями людськими, в духовному сенсі, то про ці речі і говорити не приходиться. В першу чергу ми, священнослужителі, на перехресті небезпеки вірусної. Ми ж в першу чергу причащаємося і перед вами, і після вас причащаємося. І якщо якісь є загрози для життя, в першу чергу вони торкаються нас. І ми, священнослужителі, єпископи, в першу чергу будемо ініціювати, щоб не було такого. І ви бачите по нашій статистиці сучасній, не тільки церква, точніше, церква зовсім не є осередком захворюваності. Навпаки, набагато більше інших місць, де люди скупчуються. І все ж таки нема таких занадто завищених мір безпеки, як про них говориться. Але різними людьми це маніпулюється, і те, про що ми говорили, намагаються до себе увагу привертати тим, що надвигаються часи апокаліпсису. Сказано Господом, що не нам судити про це. І ми не маємо знати і не знаємо точно цього часу. Є характеристики, по яких ми можемо судити. Занадто відсутність велика любові, відсутність віри справжньої. Але, слава Богу, ще поки є і віра справжня, і любов ще є в людях, і співчуття є, багато чого є, що дає можливість продовжувати життя наше. Ну, а Святе Письмо говорить нам про те, що дійсно будуть перед кінцем світу дуже великі різні епідемії, хвороби, невиліковані. Поки що ми цього не спостерігаємо в дуже великій масовій кількості. Але симптоматика тих чи інших признаків апокаліпсису була завжди. Іван Златоуст на початку середнього 4 століття заявляє, що майже вже буде кінець світу. Але бачимо, що життя продовжилося. Апостоли чекали після того, як Христос вознісся, найближчим часом чекали Христового другого пришестя. Вони ж його бачили, вони ж чули, що він має повернутися. І вони це сприймали як слова для себе. Але пройшло вже більше 2000 років, і світ живе. Бог дає можливість життя, каяття, творчості всім нам. Так що давайте будемо його використовувати і не згущувати краски. Слідуче питання у нас такого характеру. Ми з чоловіком ходимо в храм частіше, діти рідко, хоча до церкви ставляться з повагою. Але вони не можуть порозуміти, для чого потрібно поститися. Як краще їм пояснити користь посту? Отче. Ну, ви знаєте, саме краще пояснення – це живий приклад. І якщо, наприклад, в сім'ї церковній, от батьки, вони рахують, що вони церковні люди, часто ходять в храм, для них це важливо. Але завжди ми можемо побачити, важливо це для них чи ні, наскільки вони оцерковлені, по плодам. Бо якби дійсно батьки відносилися до того, що ми називаємо церковним життям або духовним, насправді серйозно, відповідально, діти би не могли пропустити цей факт. Просто нереально. Вони, якщо би жили в атмосфері важливості оцих дійств, які ми робимо, наших потуг в духовному плані. Наприклад, ми там молимось правило зранку ввечері. Ми не дивимось телевізор, а замість цього книжечку почитаємо. Або батьки якось спілкуються з дітьми, говорять про Бога. Для них тема все, що зв'язано з духовним життям, з Богом, вона є важливою. І діти цього ніколи не упустять. Якщо ми, десь колись там в недільку прийдемо до церкви, а ведемо такий світський образ життя, більшою частиною часу тратимо не на те, щоб жити духовним життям,
тоді цей приклад діти його просто усваюють. І в них будуть виникати такі питання. Нема прикладу, не буде ніколи ніякого результату. Що би ми не говорили, як би ми не пояснювали, що це треба робити, діти ніколи не слухають те, що ми говоримо. Вони завжди копіюють нашу поведінку. І коли ми бачимо в дітях якісь недоліки, це просто віддзеркалення нас з вами, от батьків. Як батьки себе ведуть, як вони там спілкуються між собою, як вони вистраюють відносини там з сусідами, з родичами, з іншими людьми. Все це впитують як губка діти. Тому треба розуміти, що проблема не в тому, як їм пояснити. Проблема в тому, що їм треба показати, що це важливо. І це не тільки піст, а взагалі, якщо є такий дисонанс між батьками і дітьми, значить батьки не до кінця бачать самі себе в цій ситуації. І питання, напевно, батьки і діти, воно ніколи не буде вичерпане до кінця. Завжди покоління, які живуть після нас, їм здається, що вони зовсім по-інакшому життя розуміють і все інше. Але приходить час і все вертається на круги своє. І дійсно те, що зауважено, що приклад особистий дуже багато чого значить. І друге питання. В нас, особливо в останній час, занадто забирає багато зовнішня обрядова частина життя. І занадто мало люди вкладають значення в сутність тих чи інших дій, які звершують. І ті ж самі свічки поставити, і ті ж самі записки написати, і прийти до сповіді, до причастя, не має бути зовнішньою характеристикою прояву нашої віри. А ці речі мають мати внутрішнє наповнення. Через бажання очистити себе, через бажання бути з Богом, через бажання бути чистішими. Ми прекрасно розуміємо вплив тих чи інших страстей на нас, тих чи інших негативних дій, які нас оточують. І бачимо, що коли ти хочеш не мати цього, занадто важко від цього відбитися. І тільки якраз спрямована, розумна дія на боротьбу з цими речами негативними, вони дають ці плоди. І коли дітям намагатися пояснити, в якого Бога ми віруємо, чому саме ми віруємо цього Бога, що саме значить ті чи інші молитви, час їхнього виникнення, це теж дуже цікаві речі. І не може обійти увагою дитина ці розповіді, і вони не можуть не залишити відбитку на їхній душі, коли їм про це говорити. Ну, але в першу чергу, як було сказано, треба самим це розуміти. Дуже корисно, до речі, користуватися сторонньою допомогою тих самих священників. Є деякі вчителі дуже хороші, хтось із друзів тої чи іншої сім'ї більше смислить в церковному плані. Будь ласка, дайте можливість своїм близьким, а не вам самим, пояснити вашим дітям про ці речі. Знаю на особистому прикладі, що набагато краще діти сприймають не мене, а моїх близьких, знайомих, які пояснюють ті чи інші речі. Не дивлячись на те, що я носій духовного сану, якраз порада з боку близьких, знайомих набагато краще була дітьми сприйнята. Це завжди так. Ми один одному набридаємо, звикаємо один до одного, і вже не чуємо тих острот зауважень, які намагаються дати батьки дітям. Тим більше, якщо це робиться зо дня в день дуже часто. Схожа ще одна тематика. Дітям до 3 років дозволяють причащатись, навіть якщо вони поїли. А потім дуже важко діткам старше 4-5 років витримати, щоб не причащалися перед причастям. Як тут бути? Питання таке практичне. Як ви порадите, отче? Ну, знаєте, як? Тут проста порада. Треба трошечки не балувати своїх дітей. І такі речі, як церковне життя, вони мають розуміти рівень відповідальності. Що це не просто якась така подія. Чому так виникає? Чому вони так відносяться до причастя? Тому що от благоговіння, яке мало б бути з маличку, в дитині виховано, його якось недовиховали. Я пам'ятаю, знаєте, з чого починається? Приносять маленьку дитину просто на руках. Ну і мама говорить. А це просто такий компотик солоденький, відкривай ротик, зараз ти того компотику тобі там дасть, батюшка, і ти підеш собі. І діти звикають, що там нічого такого нема, дають якийсь компотик.
Тобто благоговіння нема у самих батьків, вони несуть до причастя. Вони не ж, може, розуміють, не розуміють до кінця, що то є тіло і кров Христова, то найвища святиня, яка у нас є. І цей от характер неблаговіння, він передається і дитині. Дитина, звичайно, в 3 роки не розуміє, чого я маю не їсти. Це ж така ж подія, я йду компотика заїм, а потім щось друге там мені дадуть. Тому от благоговіння виховувати в дітях дуже важливо. І знову та ж тематика, якщо воно буде у батьків, якось діти вони впитають, що то не просто, вони підходять, ну, що їм дадуть щось таке солоденьке, добреньке, бо тому що ми маленькі, от церкві нам щось таке з ложечки дають. Треба це в них виховувати змалку, говорити про то, і щоб вони розуміли, що то причастя, що то дуже важливо, що то все не просто так. Десь упускається цей момент. І мені здається, з практичної точки зору, що коли готують дітей до причастя, навіть таких маленьких, до 3 років, одна справа, коли діти вживають суміші молочні або молоко материнське безпосередньо. Це одна справа. І зовсім інша справа, коли дітки вживають вафельки, печеньки, конфетки. Це зовсім інша справа. І я б не радив так батькам вести себе своїми дітьми. Якщо якраз ці речі, останній фактор названий, і тоді діти йдуть причащатися, це зовсім ніяк не означає, що дозвіл на їжу дає можливість використовувати ці речі солодкі. Тим більше багато сімей, я знаю, вже з року не дають дитині нічого їсти. Вже з року. Пораніше прийдуть на першу літургію причастити дитинку, але з річного віку дитина нічого зранку не їсть. Так, поступово. Поступово, готуючи дітей, вони зможуть якісніше до цього прийти. Ще одне питання стосується причастя. Окремі священники вимагають від прихожан відвідування вечірнього богослужіння для того, щоб отримати причастя. Чи правильно це? Ну, знаєте як, у нас кожен приход – це як окрема сім'я. Священник там як батько, і він бачить, які в сім'ї в нього, як, ну, як люди живуть, як вони відносяться до церковного богослужіння. Якщо дуже такий свідомий приход, люди добре воцерковлені, для них це так, єстественно, вони просто прийдуть на вечірню, бо вони інакше не можуть. Хтось чужий зайде на такий приход, звичайно, священник, він ну, всіх одинаково організовує, не скаже, що тобі можна не ходити на вечірню, а тобі можна. Це вже залежить від степені воцерковленості самого приходу. Де священник, він бачить, які. Де менше воцерковлені люди, там такого не потребують від людей. Наприклад, де багато нових людей приходить, може, в соборах чи ще в якихось великих храмах в містах. Ну, і тут треба розуміти, що в чужий монастир, як в нас є така поговорка, ми своїм уставом не ходимо. Це маленький монастир, маленький приход, де там священник, у нього такий порядок. Це треба поважати, ми туди прийшли. І тому дуже важливо це розуміти саме так. Ну, мені теж здається, що тут є ознаки зовнішньої обрядовості інколи, коли наші прихожани хочуть або для себе сформувати погляд інших, або особистий погляд занадто духовної постаті. Якщо людина йде духовним шляхом, читає літературу, радиться священнослужителями, спостерігає за життям інших людей, які намагаються жити духовно, то вони самі спостерігають, що для того, щоб отримати якісно ті чи інші таїнства, потрібна робота над собою. І ця робота вимагає не тільки особистої роботи, а і ще спостереження за нами збоку. І те, що ми ходимо на богослужіння, воно якраз нас дуже витреновує і діє показово. Ми бачимо, як ми сприймаємо то богослужіння. Одна літургія займає близько часу на протязі богослужіння. Але от вечірня, це ж треба від себе часу виділити, знайти того часу і прийти на це богослужіння, зрозуміти його. Багато хто, не розуміючи цього, не вважає за потрібне. Так от, якщо ти хочеш дійсно мати поглиблене духовне життя, потрібно цим цікавитися. Якісніше. Декілька днів посту не тільки в плані їжі, а в плані утримання почуттями, думками, в плані особистого виявлення собі тих чи інших страстей, які мішають нам у відносинах з ближніми.
І з цими речами боротися. Якщо ми звикли дивитися телебачення кожного дня, от, будь ласка, перед причастям цього потрібно уникати. В абсолютній меншості цим користуватися. Чи звикли слухати музику, особливо таку, яка задіває почуття. Будь ласка, перед причастям потрібно хоча б там добу-дві утриматися від цих речей. Щоб трошки побути в тишині. І в тишині набагато краще чути Бога. І тоді, помолившись, правило. До речі, не залишайте вичитування правила, а тільки на останній день. Бажано його на декілька днів. І тоді набагато легше буде готуватися і набагато легше сприймати ті таїнства церковні, і вони якісніше на вас відобразяться. Тому у нас є проблема, що ми аби як приходимо до сповіді, аби як приходимо до причастя, не роздумовуючи. Про те, що пише апостол Павло, що є дуже багато людей, які не роздумовуючи причащаються, а від цього і хворіють, і навіть помирають. Не скажу про те, що це все пов'язано з сучасними хворобами, але думка правильна апостола. І нам потрібно роздумовувати над церковними таїнствами, щоб ми якісніше отримували наше духовне життя і благодать Божа якісніше в нас діяла. Питання також духовного життя стосується. Описує жінка, що були вони в паломництві, і вона там висповідалась. Місцевий священик дав дуже важку покуту. Пише вона, що не може її виконати. Як правильно бути, не знає. Отче, як один з духовників нашої єпархії, будь ласка, прокоментуйте. Ну, звичайно, то самий такий надійний способ і провірений треба, якщо ми бачимо, що нам дали таку непідйомну покуту, то її може зняти тільки архієрей. Тобто треба йти в єпархіальне управління, звернутися до владики, розказати свою проблему. Порадитися, а саме краще порадитися зі своїм священником, де ми на приході обично відвідуємо храм. Можна разом з ним піти священником до владики, так буде легше, щоб цю проблему якось зняти. Але ніхто не може зняти покуту ту, яку вже наклав духівник при ісповіді, коли то було. Тому треба розуміти, що як би там не було, то тільки через владику. Всі ми люди, і священники теж можуть помилятися, якщо навіть сталася якась така помилка. Тут питання, в першу чергу, мені здається, вияснити, які причини були надання цієї покути. Бо інколи люди мають ті чи інші гріхи, і вжилися з ними і навіть не вбачають проблематики. Більшість із нас думають, що якщо ми зробили ті чи інші смертні гріхи, Бог нас має якось наказати, важко наказати, чи якоюсь скорботою, чи хворобою якоюсь, чи навіть повністю забрати від нас життя. І коли ми бачимо, що цього не стається, нам здається, що не такий і великий цей гріх, і інші цей гріх творять. І тому потім, коли приходиш до священника, який оцінює цю подію як трагічну і дає якусь покуту, він намагається зосередити нашу увагу на цій проблематиці, щоб ми оцінили. І коли приходить людина і заявляє про те, що вона здійснила умисне вбивство, без покути обійтися неможливо. Якщо це, наприклад, жінка, яка заявляє про те, що вона зробила 3, 4, 7 абортів, це не так просто. І дійсно це варто уваги. Якщо гріхи набагато простіші, ніж ті, про які я заявляю, будь ласка, тоді дійсно йти до духівників, радитися і виходити із цієї обставини, щоб духовне життя продовжувалося. Церква не організована для того, щоб зробити життя людей важче. Навпаки, Господь нам дарував життя для радості. І в певних мірках ми повинні радуватися. Але занадто багато гріхів нам мішають робити в простоті. І тому нам треба розуміти, в який момент нам потрібно радуватися, а в який момент поскорбіти. Питання сучасного нашого стану, церковного, пройшло чимало часу від моменту визнання ПЦУ. Їх визнали три помісні церкви. Як ви бачите подальшу їх долю в сім'ї помісних церков? Питання дуже непросте. Отче, починайте. Напевно, так же, як було з обновленческою церквою в 1917 році,
ну, після революції 17-го року, з'явилася така церква, дуже подібна ситуація до нашої, тому що тоді, в ті часи, так само Константинопольський патріархат, він визнав цю церкву, не признавши Руську православну церкву, її патріарха Тихона, зокрема, і, ну, визнали цю обновленську церкву, там були самосвяти, священники, які самі себе, ну, зробили єпископами. Вона довго не прожила. Як показує історія, люди в ті храми не ходили, вона була дуже заполітизована, саме заполітизована радянським режимом. Там були червоні прапори, вони прославляли радянську владу, вони всячески лобірували інтереси більшовиків. І в кінці кінців ця церква просто зникла. Люди до неї не ходили, вона потихонечку завмирала і вона просто пропала в історії. Тому треба подивитися, наскільки ця сучасна структура, яка створилася, зможе устояти. Чи вона буде, ну, насправді церквою, ну, я дуже сумніваюся в тому. Тому просто треба почекати. Визнали, не визнали, це такі моменти. Історія проходить і все міняється, і відміняють всі свої там визнання, і знову все переіначують багато раз. Наскільки пам'ятаю, більше 25 років тривало визнання обновленської церкви, і потім Вселенський патріархат відізвав, назвав помилкою те визнання. Досить тривалий період, схожий розкол на Україні існує з початку 90-х років під назвою Київський патріархат. Вони ж теж були зовсім не визнані світовою православною спільнотою, але вже через дії недавні визнання, так зване визнання Вселенського патріархату, ще дві помісні церкви, Елладська і Олександрійська, до речі, які є підрозділом Вселенської патріархії Фанару, безпосередньо які призначені і їхні дії коригуються з Фанару, вони дали одобрюючий голос цій структурі. Але інші помісні церкви утрималися від цього. І певна частина дуже різко виступила заявами. Занадто багато сумнівних питань при виникненні Православної церкви України. І тому це питання ще довгий час буде неоднозначно сприйматися всіми нами. Є історія церковна, є межі канонів, в яких діють ті чи інші церкви. І я думаю, що більшість людей давно для себе зробили ті чи інші виводи, в яку церкву їм ходити. І зараз ми бачимо намагання якимось таким насильницьким шляхом з допомогою захвачення храмів, намагання через допомогу політики, депутатів, влади просувати і лобіювати ті чи інші інтереси. Але, знову ж таки, схожі моменти були в історії, і історія їм дала свою оцінку. І наша задача, мені так здається, молитися Богу, щоб Господь допоміг правильно це оцінювати і, знову ж таки, прислухатися до порад своїх духовників, архієреїв, патріархів, адже наші помісні церкви мають дуже відомих діячів. Недавно спочилий сербський патріарх Павел є визнаним всією православною спільнотою як великий подвижник благочестя останніх часів. Його вирази, вони сповнені любов'ю, і в той же самий час відношення до себе, його особисте, було надзвичайно прискіпливим. Він не іншим спішив робити зауваження, а собі. Своє життя в плані, скажімо так, якихось розваг звів до мінімуму. Був настоящий монах. І немало і теперішніх очільників помісних церков теж являються люди дуже показові в плані особистого подвигу. В тому числі і наш митрополит київський Онуфрій. Надзвичайно людина подвижна в плані благочестя, справжній монах. І нема основ для того, щоб, наприклад, не послухати цю людину. І сказано в свій час апостолами, без єпископа нема церкви. І сказано, що нам потрібно слухати єпископів, крім гріха. Гріха вони нам не проповідують, тому, будь ласка, тримаємося того курсу, яким до сих пір йшла церква,
Вона і в радянські часи не була своя. І на переломі 90-х занадто багато претензій було до нашої церкви. І всередині 2000-х, і зараз не вщухають. І до кінця існування світу не будуть вщухати претензії до справжньої церкви. Справжня церква, як правило, аполітична, вона проповідує Христа, а не ті чи інші національні, політичні чи навіть державні інтереси. Це треба мати на увазі. І коли церква починає в собі вести характер дій національного чи політичного характеру, занадто багато питань і сумнівів в такій церковності. Це треба мати на увазі. Інше питання такого характеру. Чому греко-католикам не дозволяють брати причастя в православних храмах? Я думаю, що в Мукачівському монастирі це питання частенько, ну, не тільки наш регіон з цим стикається. Ну, просто розумієте, люди інших конфесій, вони не можуть брати участь в наших таїнствах. Не можуть змішуватися таїнства. Тому що це є. Ми можемо прийти, наприклад, греко-католики прийти в наш храм, постояти, помолитися, але брати участь в таїнствах вони не мають права. Є такі канонічні норми і правила. І ми їх мусимо виконувати. Все дуже просто. І навіть в самих греко-католицьких церквах хтось дозволяє, хтось не дозволяє. Вся путаниця пішла саме з того, що десь є, я не знаю по іменам конкретно, але є окремі священники, які кажуть, що немає різниці, де причащатися. І вона виникла, така путаниця, хоча в католицькій церкві так само не дозволяють причащатися людям іншої конфесії, ніколи не змішуються таїнства. Хоча ну, люди дружать, спілкуються, дуже є багато родичів інших конфесійних течій. Є між ними різниця в тому плані, як вони сповідують Бога. Але треба розуміти, що от участь в таїнствах, тобто ні, там хрестини, вінчення, треба це враховувати. Ні, прийшло на думку привести такий приклад. Може людина заходити в ті чи інші магазини певної, наприклад, назви. Але якщо ви взяли в одному магазині, навряд чи вам дозволять розрахуватися в іншому магазині. Такий приклад. Або якщо ви обслуговуєтеся в одному сервісі, якщо ви прийдете з претензіями до іншого сервісу, навіть тої ж самої марки, навряд чи від вас ці зауваження приймуть. Ну, це такий віддалений приклад, але він теж має свою основу. Є сформовані правила, поведінки, апостольські правила. Внутрі тої чи іншої релігійної направленості. І їх важливо тримати. От вони сформовані не просто так. Тому важливо триматися цих правил, а покласти для себе задачу розібратися, чому саме так. Питайте священників, задавайте компромативні питання. Ті, які дійсно реально вас турбують. Не стидайтеся давати питання, на які деякі священники не зможуть вам відповісти. Шукайте тих, які вам на ці питання відповідять. Тому що на кону вічність. Це не просто ви лікувалися в одного лікаря, який вам дав непотрібний діагноз і який привів до загострення вашої хвороби. На кону вічність. І це потрібно розуміти. Дуже цікаве питання, на мою думку. Чи можна робити священнику зауваження, особливо через його імпосильний характер? І чи варто це робити? Ну, напевно, знаєте, не тільки священнику, а будь-якій людині не варто робити зауваження. Тому що скромність, вона має бути для нас, в першу чергу, головною добродетелю. Не треба бігати, вчити всіх оточуючих людей, як вони мають жити. Тим більше священника, чи ще якогось або начальника на роботі. Взагалі, от в церковному зібранні священник, він є старший. Ну, представте собі, наприклад, ви працюєте десь в офісі, там є у вас хтось старший, і він, ну, ведуть вони себе по-різному. Почнуть йому всі давати зауваження. То він так не робить, то не так. Ну, не буде ніколи ніякого порядку. Ми зараз звикли вчити один одного, у нас немає тої скромності, і навіть є благословення. Апостол Павло говорив, що
і справляйте друг друга, дух кротості. Але в нас навряд чи буде той дух кротості. Ми навіть не розуміємо, що це таке. Як треба підійти до людини, щоб їй пояснити, що вона робить щось не так. Треба всередині в собі не мати ні злоби, ні образи на ту людину, ні осудження, що вона щось робить не так. У нас має бути до неї співчуття. Ми маємо її пожаліти. Тільки тоді, з такої глибокої душевної добродетелі, коли ми будемо жаліти согрішаючу людину, ми зможемо кротко попросити її, що, будь ласка, не роби цього, бо це тобі шкодить. Тоді така настанова, вона буде християнська або православна. Але треба розуміти, що у нас всередині має бути оця добродітель, саме сожаління. Якщо такого не буде, наше серце буде переповнено страстьми, як би ми красиво не говорили, наш собесідник це почувствує і ніколи ті слова не ляжуть на добру почву, ніякої пользи не принесуть. Тому треба змінитися самому, тоді можна просити інших, щоб вони не робили ті чи інші гріхи. Всі зауваження мають бути в формі просьби, але це має бути іскреним, щирим. Так, Святе Писання говорить нам про те, що деякими вчинками, наприклад, мовчання змовчується, предається Бог, зраджується Бог. І тут треба мати різницю в цих вчинках. Якщо дійсно хтось із священства має якісь такі великі помилки, будь ласка, є на це єпархіальне управління, приходьте, радьтеся, або безпосередньо питайте священника, от це мені здається, чи ви маєте якусь там помилку. І дивіться, з якого боку йде зауваження. Чи це от є таке поняття, як дух противлення в людині? От є люди, яким всім завжди все не подобається. Вони навіть в святих будуть шукати помилок і знайдуть їх, до речі, і будуть незадоволені ними. І розуміти причини, звідки йде незадоволення і чому комусь хочеться поправити когось. Доходить до завершення наша передача. На жаль, не на всі мої питання змогли сьогодні дати відповідь. З Божою допомогою будемо знову зустрічатися і давати. Але самі основні питання ми намагалися висвітлити. Я щиро дякую Сутіхину за таку добру, братню розмову і відповіді на ті питання, які ви, наші прихожани, задаєте нам. Дякуємо телеканалу М-Студіо за можливість реалізації цього духовного проєкту. Адже знаю по собі безпосередньо немало людей прийшли до віри якраз через ці передачі, почувши ті чи інші питання, знайшовши їх в собі, вони захотіли їх глибше розкрити. І що і сталося. Дуже дякуємо вам. До нових зустрічей.